Вітаємо всіх любителів постійного огляду інтернет-відео. Сьогодні ми знайшли на просторах мережі чимало незвичайного. Ця собака точно знахабніла, залізла на черепаху та їде. Чи може це черепаха так заробляє собі на життя? Варіантів багато, правди нікуди діти. А прицільній точності цього чоловіка можна лише позаздрити. Дехто сміттям в кошик не може влучити, а тут так вміло пройти крізь це кільце – просто браво. Як завжди, не можуть жити спокійно чоловіки. Сьогоднішня трійка одягнула спеціальні костюми, щоб здивувати перехожих. На перший погляд видається, що їх несуть на плечах коротуни, але насправді це лише обман зору. Цей чолов'яга вирішив зробити по-іншому і почав перевіряти, чи реально в нашій країні інвалідам з'їхати на пандусах. Як бачимо, з самого початку віри не було. Недаремно на голові видніється шолом. З більше 20 спроб, на жаль, ні однієї вдали. А на завершення трохи майстерності вам зранку. Цей чолов'яга віртуозно керує шпателем і створює шедеври на стіні. Ліпнина буває різною, але тут справжній шедевр.